У кінотеатрі «Ужгород» розпочались роботи. Сьогодні з приміщення вивозили купи сміття та старі меблі. Приміщення давно приватне, але останні майже 10 років пустувало і руйнувалося. Нині, схоже, власники вирішили за нього взятися. Що саме планують, поки інформації нема. Але ми обов'язково дізнаємося і розкажемо у деталях. Спроектував будівлю чехословацький архітектор Людовіт Ойлшлегер у 1932 році в стилі експресіонізму. Відтоді тут показували кіно.